Вітаю, це Львів Медіа, мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про частину нашої країни, яку окупував ворог. Йдеться саме про Маріуполь, а це міський голова Маріуполя Вадим Бойченко. Вітаю вас. Доброго дня. Хотів би розпочати з новини, яка трапилась трошки більше тижня тому. В Маріуполі лунали серія вибухів, гучні вибухи. Що там було, що вибухало, як після цього змінилось місто? Вибухає те, що сьогодні має назву «Допомога від наших партнерів», яка летить туди і нищить склади з боєкомплектом. Чому це дуже важливо? Тому що росіяни так вважали, що Маріуполь – це вже глибокий тил їх. А після цих гучних вибухів вони зрозуміли, що це смуга фронту. І ми побачили відразу, що кількість вибухів на лінії зіткнення зменшилася, тому що ми знищили склади. Тому воно летить. А чому воно летить? Тому що хтось нас інформує про це, де склади, а хто? Це наші маріупольці. Дякуємо за те, що вони сьогодні з нами на зв'язку. Кожного дня вони ризикують своїм життям, ми розуміємо це. Тому ми дуже обережно працюємо з цим. І ми почали цю роботу супротиву ще з березня місяця. Створили окремий телеграм-канал, який формує бачення, що там відбувається стосовно колаборантів, співпрацівників так званих, хто там співпрацює. І є потужні наші українці, які дають нам дуже важливу інформацію. Тому ми співпрацюємо з тими людьми, які потім під це формують плани, і потім воно щось летить. І потім воно руйнується, і тому воно відчувається потім на фронті, що воно трошки зупиняється. Що це дає? Це дає можливість нашим Збройним силам рухатись вперед. І ми над цим працюємо. Після цього місто якось змінилось після серії вибухів? Місто складно вже змінити, тому що його Російська Федерація вже змінила назавжди. Тому що сьогодні що таке місто? Його 50% більше не існує. Якщо подивитися, наприклад, у Львові, там, ми бачимо будівлю і хоч на секундочку уявити, що кожної другої будівлі більше не існує. А інші, які залишилися, вони пошкоджені. То це дуже складно. І коли почалися ці вибухи, що ми побачили? Що люди розуміють, що треба і далі виїжджати з міста. Що нема там що робити. І ми бачимо, що за минулий тиждень ми до наших центрів «Я Маріуполя» доїхала із Маріуполя безпосередньо ще 250 людей. Це за який період часу? За тиждень. Тобто минулого тижня 250 людей доїхало, зараз вже тисячі людей, які зареєстровані постійно. Ми ж почали цю роботу ще з квітня минулого року, вже майже рік скоро буде. І люди за цей тиждень, 250, доїхали до України. Як вони виїжджають? Вони виїжджають в дуже складних умовах, тому що Росія ще минулого року перекрила ту можливість, яка була створена, тобто був пункт перепуска між окупованою частиною України і містом Запоріжжя, Васильївка, так. І там люди виїжджали. Пам'ятаєте, що 30 вересня минулого року росіяни обстріляли колону людей, які виїжджали і заїжджали до України, і вбили людей багато, було багато поранених. І після цього вони зачинилися і більше не дали можливості виїжджати. Тобто, а як зараз виїжджати? Через Росію, Європу. От ті люди, яких ми побачили минулого тижня в центрах «Я Маріуполь», їх 250 було, вони приїхали безпосередньо з Маріуполя. Я вчора, до речі, зустрів хлопця, який виїхав з Маріуполя в центрі «Я Маріуполь-Львів». Вони їхали 4 тижні. 4 тижні їхали до України. Тобто вони з Маріуполя їдуть на російську територію, так, звідти Естонія, а потім Україна. Так вони зараз їдуть. Це дуже складно, але іншого, на жаль, шляху нема. І дякуючи, що є люди, які роблять цю справу і дають можливість українцям доїхати до України. Скільки людей в Маріуполь окупований вже повертається. Умовно кажучи, ми маємо статистику на тиждень 250 людей, які виїжджають. Скільки туди повертаються? Такого вже нема. Треба розуміти, що коли 2 місяці було цього щільного вогню, яку завдавала Російська Федерація, використовуючи авіацію, системи корабельні, системи залпового вогню, тобто вони із землі, з неба, з моря гасили по місту, тобто руйнували все вщент, 50%, як же я сказав, ще раз наголошую, що міста більше на 50% не існує, кожна будівля вона пошкоджена, вбита десятки тисяч людей, і це дуже обережна цифра. Скільки? Можете повторити? Десятки тисяч. Тобто, якщо так зазначити, скільки ми як влада зафіксували, що нам вдалося, це обережна цифра 22 тисячі вбитих людей. Щоб ви розуміли, це вдвічі більше, ніж фашисти вбили за 2 роки окупації з 41 по 43 рік, коли місто було окуповано. І ми говоримо зараз про цивільних. Про цивільні, виключно про цивільні. Це не військово. Але чому ця цифра, коли я кажу, що вона обережна? Тому що треба уявити, що коли ми лякаємося тому прикладу, який був у Дніпрі, що один під'їзд, 48 осіб загинуло, і це так, це дуже сумно, це страшна війна. Але треба уявити, що сама Росія вже визначила, що 934 будівлі багатоповерхові. Вони будуть прибирати. Тобто вони ховають військові злочини. І якщо ми порахуємо, що кожна ця будівля в середньому має 2,5 під'їзда, тобто одна будівля 4, інша там 1, тобто в середньому 2,5. І помножимо на цю штрафну цифру, яка була у Дніпрі, 48, то цифра лякає. І це те, що нам треба буде ще визначитися після цієї війни, тому що якщо порахувати чисельність, скільки залишилося в Маріуполі, скільки сьогодні є за кордоном, скільки є сьогодні в Україні, то щось не вистачає стосовно того, скільки було на початок війни. На початку війни було 541 тисяча. Після 2 місяців такого щільного вогню залишалося 90. Зараз маріупольці, виїжджаючи з Маріуполя, не отримали там квартир, якихось прихистка, там, тої кількості, якої вони би, навірно, хотіли би. І сусіди кажуть, що там в Маріуполі ваша квартира вціліла, люди повернулися. І сьогодні в Маріуполі, тобто вони повернулися не тільки з України, вони повернулися, хтось виїжджав до Росії, треба розуміти. Тобто сьогодні в Маріуполі десь 120 тисяч місцевого населення перебуває безпосередньо в Маріуполі. Росія підвозить спеціально людей і заселяє російських громадян? Там дуже багато російських громадян. Дуже багато. Це вже після того, як вони окупували місто? Майже сьогодні кожен третій, мабуть, буде росіянин. Тобто це була окупація, після цього Росія своїх громадян? Після руйнування, вбивства російської авіації, артилерією міста Маріуполь, потім вони ж мали мету швидко прибрати ці військові злочини. Вони зайшли, і вони і вдень, і вночі прибирають оці злочини. Тобто ті будівлі, які вони зруйнували, вони кожного дня працюють, не стихаючи їх екскаватори. І сьогодні вони вже прибрали 400 таких будівель, щоб ви розуміли. Якщо вони ще спочатку хотіли більш гуманно до цього ставитися, так? Вони спочатку розбирали завали, витягували там тіла, захоронювали, ми чули про ці великі братські могили і таке інше. Зараз вони цього вже не роблять. Вони бетон цей розбирають і вивозять. Тобто це бетонні вже братські могили, щоб розуміли. Тобто гуманізму там вже нема. Ніякого гуманізму нема. І так само вони примусово десь 50 тисяч вивезли до Росії. Тому ці люди, які виїжджали до Росії, хтось повернувся до України, хтось повернувся до окупованого Маріуполя, тому що квартира вціліла. І тому ми маємо ту чисельність 120, там ми кажемо десь так, може більше. Так само десь 120 знаходиться за межами держави Україна, за кордоном, і десь 150 плюс знаходиться на території України. І ми їх бачимо кожного другого, ми бачимо в центрах «Я Маріуполь», вони приходять, отримують допомогу, підтримку юридичну, соціальну, психологічну, медичну, гуманітарну, тобто різну і культурну, і просвітню, різну допомогу сьогодні в наших центрах «Я Маріуполь» наші маріупольці мають змогу отримати. Скільки зараз українців, вивезених з Маріуполя, перебуває в Росії? Я вважаю, десь 1030 десь перебуває. Я не знаю, чи ви бачили оцей треш, який відбувався на Лужніках, де виступав Путін і його вся ця кліка, зокрема, якийсь військовий окупант, вбивця, і наш ворог обнімався з нібито дітьми з Маріуполя. Що це за діти? Чи дійсно вони вивезені з Маріуполя? І чи дійсно ці діти раді обніматися з російськими військовими? Ви знаєте, моя хрещена мама, пані Людмила, вона 28 лютого пішла в укриття 56-ї школи. І 28 березня її витягли з цього укриття, тобто з підвала школи, витягли чеченців з автоматом і сказали, це евакуація. Їх завантажили в автобус і вивезли на фільтрацію. Там вона перебувала місяць, давали стакан води і тримали. Зараз вона вже в Україні, перебуває в Чернівцях, ходить до нашого центру «Я Маріуполь», і так багато маріупольців виїжджали примусово з лівобережної частини нашого міста. Тобто там не було можливості іншої, на жаль. Росіяни не хотіли, щоб, не дай Боже, маріупольці їхали. Я вам на 1000% кажу про це з повною відповідальністю. Росіяни не хотіли, щоб маріупольці, українці, їхали до України. Вони робили все можливе і неможливе, щоб, не дай Боже, їм було легше вбити їх, не дай Боже, щоб вони їхали до України. Отак поводили себе росіяни. А потім що вони роблять? Коли ви 2 місяці, уявіть, без води, без їжі сидите під обстрілом в Маріуполі. А потім приходить такий дядечка Юра, якого ми чули на Лужниках, і каже, слухай, а ось вода, а ось хлібчик. Тобто це має ознаку того, що вже вивчила наука після Другої світової війни, стокгольмський так званий синдром. Коли ворог тебе знищує як особистість, знищує твоє внутрішнє середовище, а потім стає вже не ворогом, а захисником. Тому вони розуміли все це, розумінням підходили до руйнування особистості людини. І ми ж до цього мали і цю воду, і їжу, і все мали, і життя було. А вони, зруйнувавши, кажуть, що ось, вам же хто воду вам дав? А хто хлібчик дав? Тобто це Російська Федерація. Тобто вони, щоб ви розуміли, вони готувалися до цієї війни, готувалися своєю пропагандою, готувалися з цими інструментами, вони вчили цього Геббельса, Гітлера, вони все чітко робили по методиці, яку саме ще створили. Чи багато дітей зараз українських в Росії? Є діти, і їх багато. І їх отримують насильно? Насильно. Мало того, що їх і всиновлюють насильно. Ви ж чули, що вони змінили своє законодавство, щоб спростити систему всиновлення. І коли ми ж чули, там, є в інтернеті, ми бачимо, чуємо це, що коли сидить цей злочинець, військовий Путін, і питає жінку, а ви всиновили дитину з Маріуполя? Так. І скільки рочків? А вона що відповідає? 16. Тобто вони і дорослих дітей всиновлюють, і дуже швидко. Тому що держава-терорист, Російська Федерація, зробила певні для цього умови, щоб так було. І вони вивозили дітей, тому що так сталося, що ця війна забирала їх батьків. Діти залишалися без батьківського піклування. і їх там хтось до себе взяв і піклувався, тобто сусіди. А потім, де вони їх знаходили? Фільтрація. Тобто з міста Маріуполя вже з 18 березня неможливо було виїхати без фільтрації. Тобто треба було проходити фільтрацію. І, наприклад, ти взяв, прихистив дитинку, у якої загинули батьки. Ти сусід, або подруга, або друг тої сім'ї. Ти їдеш через цю фільтрацію, питають, а хто це? Це той хлопчик або дівчинка, загибли родичі, я забрав, піклуюсь, залишайте. І так вони назбирали тисячі дітей, яких вони повезли по всій державі Росії. Це наші українські діти. І зараз я знаю, що багато хто цією справою займається, що всі українські діти, не тільки з Маріуполя, є і інші випадки, щоб вони повернулися до України. Очевидно, що зараз одна з частин вашої роботи – це спілкування з маріупольчанами, тими, що виїхали з міста, але і з тими, що там залишилися. Як ви часто спілкуєтесь, яким методом, про що ви говорите врешті-решт? Ну, наприклад, вчора ми спілкувалися, післявчора, так? Після вчора ми не спілкувалися, 2 дні тому ми спілкувалися. Спілкувалися ми виключно про те, які ставлять питання маріупольці, так? Давайте з цього. Їх турбує перше, там, що сьогодні найбільше турбує? Житло. Хочуть, щоб все ж той закон, який зараз був проголосований Верховною Радою 7198 про компенсацію зруйнованого майна, який був виконаний за дорученням президента України, все ж був проголосований і був прийнятий. Зараз йде робота, що очільник Верховної Ради має підписати, потім має підписати президент, потім Кабмін 2 місяці треба, щоб він ще опрацював, там, зробив певні інструменти, які б дали змоги цьому закону працювати, і щоб наші маріупольці, головне, отримали надію. Тобто держава передбачила десь в бюджеті 20 мільярдів на компенсацію, але ми розуміємо, що в Маріуполі 57 тисяч сімей залишилися без житла. Тобто 200 тисяч населення. А якщо порахувати, скільки це в грошах, це 3,5 мільярди доларів. Тобто зрозуміло, що в державі немає цих грошей. І це тільки Маріуполь. І коли ми чуємо, що 135 тисяч загальна кількість, яка сьогодні зареєстрована в Дії, то третина цього, от тих сімей, які зареєструвалися на компенсацію, Маріуполь. 3,5 мільярда. Ну, це неможливо, це дуже великі гроші. І тому ми також працюємо над тим і розмовляємо, і доповідаємо, що дуже важлива сьогодні частина – це європейські суди. Дуже важлива частина ІГА в тому разі, що ми маємо все ж, щоб Росія відшкодувала нам ці збитки і ту шкоду, яку вона нам завдала. І щоб військові злочинці були все ж приведені до відповідальності, тої, яку вони заслуговують. І це питання, які сьогодні ми обговорюємо. Обговорюємо, коли повернемося до Маріуполя. Це те, що дає надію. І ми готуємося до цього. Сформували такий чіткий план нашого повернення, fast recovery план, план негайної відповіді. Якщо ми завтра повертаємося, то що ми маємо зробити? Дуже швидко, тому що росіяни там все зруйнували. І ми розуміємо, скільки це коштує, і доповідаємо нашим мешканцям, що це і як воно. Вони питають, скільки буде працювати «Я Маріуполь». Ми кажемо, що буде працювати стільки, скільки буде потреба до того дня, коли ми будемо повертатися до нашого міста-герой Маріуполя. І потім так само ми створимо такі центри «Я Маріуполь» всередині міста, тому що там нічого нема, треба ж отримувати буде людей. І такі питання ставлять. Там люди питають із середини Маріуполя, коли ми повернемося. Чекають на ці повернення. Багато людей, які чекають повернення. Ну, якщо в співвідношенні, я би сказав так, кожен третій, який залишився в Маріуполі, чекає наше повернення. І чому так? Чому така статистика? Ну, тому що багато підвезли росіян. Так. Само собою зрозуміло, що в кожному місті, зокрема і в Маріуполі, такі випадки у Львові, в Маріуполі, очевидно, їх було більше, є люди, які хотіли бачити руський мір, є і люди задурманені пропагандою, це очевидно. Так, дякую, так, я підтверджую це, так воно і працює. На жаль, так воно і працює, тому що іншої інформації нема. І ціль Росії була, от з початку цієї війни, дуже швидко зруйнувати зв'язок. Щоб не було зв'язка, не дай Боже, щоб наші українці не отримали інформацію. І ми бачимо, що сьогодні є українці, маріупольці, які виїхали до України, є маріупольці, які залишилися. Але хочу зазначити, що там є і ті, які чекають повернення України, їх дуже багато, і вони тому і дають нам інформацію, тому ми і чуємо цю бавовну, тому що хтось нам дає цю інформацію. Без цієї інформації це було б неможливо працювати тим, що нам дають партнери, щоб воно забезпечувало і рух вперед, і наше повернення. Тому вони чекають, і ми працюємо. Розповідають нам про життя, якого нема, що нема роботи, розповідають про те, що там оці понаїхавши, як то кажуть, з Росії, пристають до наших дівчат, там, що небезпечно там, вечором, там, вночі дівчатам виходити на вулицю. Розповідають про те, що там нема, на жаль, можливості для життя, тому що не працюють лікарні, не виїжджає швидка, ліки там, в 5 разів дорожче, життя дорожче, тому що нема роботи, якусь там Росію кидають цю подачку, а їй не вистачає, щоб отримати сім'ю, тому що продукти так само 3-5 разів дорожче, ніж в Україні. Тому там нема життя, тому люди і виїжджають, тому була пауза, що їх не було. А зараз ми бачимо, що вони знову поїхали, тому що там нема що робити. Але Росія що зараз робить, і ми чуємо від маріупольців, які кожного дня, як же я кажу, що з нами на зв'язку, що Росія, якщо хочете отримати заробітну плату або пенсію, ви маєте отримати цю ганчірку, як червоного кольору, яка має назву паспорт. Тому вони примусово паспортизують людей, таким чином хочуть визначити, що ця Росія прийшла назавжди, і вона тут буде залишатися. Є безпосередньо ті люди, які чекали цю навалу, і більше хочу сказати, що це були депутати, місцеві депутати, це майже всією чисельністю партія ОПЗЖ перейшла на той бік Російської Федерації, вона їх чекала. Потім вони очолили місто, хтось наголосив себе мером, хтось, і цей мер цих же своїх депутатів створив заступників своїх, і вони коригували вогонь, тому що мало хто знав, що ми створили такий склад на базі комунального підприємства, в ангарі ми сховали там, тобто сформували їжу, ліки, там, все необхідне для наших лікарень і для укриттів на випадок того, що вже відбувалося. Тобто з початку війни ми відразу це зробили, але вже 1 березня вони це зруйнували. Хтось навів вогонь, і вони чітко... І люди загинули, які там працювали. На жаль, так відбувалося, тому так вони і швидко залишили місто без світла, без води, без газопостачання, без тепла і без зв'язку. Тобто хтось всередині цю давав інформацію. Саме зараз ми вже розуміємо, тому що вони вже наприкінці березня вже вийшли і кажуть, ми тут, ми готові співпрацювати. Тому ми розуміємо, що так. На жаль, я говорю про це і готовий це підтвердити, що так, були ті люди, які чекали. Дивіться, ви тільки що згадали за ОПЗЖ, втім, ви балотувались до Верховної Ради від опозиційного блоку. Це різні речі. Я, чесно кажучи, не бачу дуже великої різниці між ОПЗЖ і опозиційним блоком. Там Мураєв, там Медведчук, ну, не знаю, можливо, це різні масштаби, тим не менше. Яка доля відповідальності лежить на проросійських партіях? Велика. Я вважаю, велика. Тому я особисто в 20-му році створив свою особисту партію місцевого значення, блок Вадима Бойченка, і вона перемогла ОПЗЖ в Маріуполі, тому що я хотів, щоб люди бачили, що це дві окремі речі, що це не одне те саме, що місцева партія, вона про дороги, про транспорт, про парки, про життя в місті. А якщо ми кажемо про національну партію, то вона має займатися пенсіями, то що нашим літнім людям завжди кажуть, що ми оберіть нас, ми вам піднімемо пенсії. І люди так і йшли, голосували за ці партії. І що таке Росія? Росія завжди пропонувала повернутися в минуле. Що таке Україна? Україна – це розвиток. І ми хотіли, і ми показали, що таке Маріуполь, що це розвиток. І тому ми розділили це і показали, що це окремі речі. І тому вперше за ці роки незалежності в такому осередку, який був дуже потужний в 2014 році, 80% підтримки було більше. 70% підтримки було ОПЗЖ, вона програла на цих виборах у 2020 році, набрала 30%, вони мали 19 депутатів, і вони були суто проросійські, тобто це не українська була партія, і вони сповідали виключно такі проросійські наративи. Тому нам не було, що з ними ділити, і тому ми були окремі, були, є і залишаємося. Чому було взагалі підписуватись на опозиційну платформу? Чому було підписуватися на опозиційну платформу? Ну, тобто, коли це був перший розкол, про те, що зараз я сказав, що перший такий розкол, щоб показати, що є сили, які зі Сходу, і вони про Україну. Але і потім і там, тобто воно, що ОПЗЖ, це окремо, там, таке велике ядро проросійське, Опоблок вийшов, що він про Україну, але і там всередині, як ви зазначили, залишалися ще ті люди, які все ж... Чесно кажучи, там список, ну, просто мразі, просто рідкісних. Від Мураєва до Хомутиника, якого я прекрасно пам'ятаю, як він у 2006 році ще в Криму виходив на протинатівські... маніфестації, вони виганяли, якщо не помиляюсь, корабель. Ну, я не можу ніяк назвати, я з вами абсолютно не згоден з цим, що опозиційна платформа – це українська платформа. Слухайте, зараз ви кажете через прожитий час. Дуже класно аналізувати, коли пройшов час. Тут я не сперечаюсь. І давати висновок. Тут не сперечаюсь. Воно ж, ще раз, якщо поверну, я не хочу давати якісь там, я своє вам розказую бачення всередині. Так? Я не хочу також сперечатися, сказати, що це добра партія. Зараз ми все зрозуміємо, що це зло, там, сучасне зло. Я тут з вами на 100% погоджуюсь сьогодні. В той час, ще раз, якщо повернутися в той час, це було так от окремо від єднання, від тої проросійської сили, окрема сила. Вона так і не відбулася. Вона ж створилася, і так нічого з цього не було. Вона ж програла, не пішла, і воно розсипалось. Тому що воно цього нічого не було, тому що там так само, як і тут, все ж залишилися ті сили, які не сповідали українські цінності, тому і я там не залишився, тому що воно було про інше. Тому і я в 2020 році сказав, що я не буду з цим більше гратися, тому що сходні, якщо зі Сходу ці партії, це, вибачте, якщо воно не про Росію, то... а якщо воно про Росію, то не зі мною. Тому у 2020 році я прийняв для себе відповідальне рішення, що я не буду з цим більше нічого мати, як то кажуть, общого. І я відокремився, і тому була створена партія Вадима Бойченка, місцева партія. І тому вони мені били на цих виборах дуже потужно в 2020 році, коли я обирався міським головою. Це мої були опоненти, які зі мною грали на цих виборах. І вони програли, тому що ми обрали більше 50%, як міський голова в першому турі вибив їх. Тобто там не було щось, вони нічого не могли нам проти нашого розвитку запропонувати в Маріуполі, але були ті люди, 30%, які їх підтримали. А я хотів, щоб цей розділ пройшов раз і назавжди, щоб ми бачили, скільки у нас електорального проросійського ядра, от Україна, от розвиток, підтримати. І ми так і говорили, ви подивіться, про що ми говорили. Ми за Україну, ми за розвиток, голосуйте за місцеву партію. Хочете, будь ласка, проросійське, обирайте. 30% обрали. Але було, що головне, чого ми досягли. Тобто 15-й рік – 80%, і 20-й рік – 30%. Ми 50% все ж затягли в цю сторону. І тому сьогодні ми бачимо, що до України приїхало із 541 тисячі в Маріуполі, приїхало 250 тисяч. Ага. Про що це каже? Що 50% все ж, що це? Це українці. Щоб закінчити цю політичну тему, я би насправді хотів до Маріуполя, його життя зараз, його майбутнього повернутися, з'ясувати для себе, коли ви востаннє спілкувалися з Мураєвим і що ви про нього зараз думаєте? З Мураєвим коли спілкувався? Ну тоді, коли згадали, коли було спілкування по цій партії, яка не пройшла і тобто до 20-го року? Так. Це було ж, може, в 19-му році, десь так. Що думаєте про нього взагалі? Ну, думаю, що ця людина, вона загралася. Загралася, на жаль, ціною нашої, тої ситуації, яка має сьогодні наслідки, це війна. І якщо б не було таких, як Мураєв, то б не було б, мабуть, і цієї війни. І сьогодні всі це розуміють, що вони підгравали росіянам так обережно, не висловлюючи таку чітку позицію про це. Але це було підіграш Російської Федерації. Так, я сьогодні чітко це розумію, це воно так і є. Це ота п'ята колона, яка була в державі Україна, і ми маємо цього позбутися раз і назавжди, щоб не було вже цих Мураєв, Медведчуків і інших людей, які розхитували нашу державу Україну. Таких не має більше бути, щоб навіть і близько в політичному нашому просторі. Гаразд, це кінець, тільки свою ремарку додам. Мені було це очевидно до 19-го року, що це абсолютно проросійський політик, який тягне сюди Росію. Бачите, я трошки додам. Так, я не то, що хочу сперечатися, а тому що, знаєте як, воно ж сьогодні ця війна, воно багато чого вскрила. Так? Багато тих людей, яких я особисто про себе, всередині мене були ті люди, яких я вважав, там, що вони там, з чіткою позицією. Багато таких було? Не багато, але є. У вашій команді були такі? Ну, так, щоб безпосередньо в першій лінії не, але були такі люди. І, на жаль, це така... Коли ти розумієш, що ці люди, які поряд з тобою там, пройшли певний шлях, і ти хотів би в цю скрутну годину спиратися на них, а вони зраджують, то це дуже сумно. І тому ця війна, вона вскрила. І дякую, що воно так відбулося, що все вже стало зрозуміло. І я вважаю, що найбільший патріот нашої держави України – це Путін. Чому? Тому що так, як він об'єднав нашу державу, жодний президент України би не зробив. І ця війна, на жаль, з такою страшною ціною, але вона об'єднала назавжди нашу державу Україну. Вже не буде, як тут кажуть, як для вас було все вже визначено в 19-му році. Так? Ну, це для мене очевидно було раніше. Для когось ще було ще раніше, там, в 14-му році все було визначено. А хтось тільки що визначився, на жаль. Але це дуже важливий шлях, який сьогодні проходить Україна. І моя особиста думка, що не тільки ми маємо сьогодні позбавитися того, що в нас же ж, якщо говорити про схід і захід, воно ж одна ціле таке, але треба розуміти, що на сході ще багато там тої радянської, так, складової, яка досі залишається. Моя вже особиста думка, коли ти вже бачиш через цю війну, що воно і як відбувається, що ми маємо то саме все прибрати. Що воно, що сьогодні пропонує і Маріуполю, і іншим містам Путін? Пропонує повернутися до минулого. Що таке Україна? Ми завжди, і ми в Маріуполі безпосередньо говорили про майбутнє, про розвиток. А він завжди тягне в той Радянський Союз. Тому ми маємо позбавитися раз і назавжди. І тільки от цих Медведчуків, там, Мураєвих і інших цих політиків, які пропагандували це, що має ознаку Російської Федерації. Треба і прибрати все це радянське, тому що воно нас не тягнуло туди кудись. І це от така велика буде дуже складна робота в тих містах, які ми деокупуємо, повернемо до України, займатися культурної деокупації, освітньої деокупації, історичної деокупації. Тому я особисто звернувся, щоб ви розуміли, до Інституту української пам'яті, щоб ми все ж визначили, що таке дата народження Маріуполя. Ми ж не можемо після, наприклад, нашого повернення... Яка, до речі, дата народження Маріуполя? Після нашого повернення повернутися і далі розповідати, що 29 вересня граф Потьомкін видав вілітельну грамоту митрополіту Ігнатію, і так було створено місто Маріуполь. Ми ж не можемо так говорити. Ні, тому що навіть я зі Львова прекрасно знаю, що це, очевидно, грецький поліс, правильно? Так, грецький поліс. Очевидно, що граф Потьомкін і далеко до... античної Греції не лежить. А місто Маріуполь було створено, Росія, щоб ви розуміли, вона і Маріуполь не хотіла, вона хоче Жданов повернути, радянський, тобто Жданов, не Маріуполь. А треба трошки глибше зануритися в історію. А що таке більш глибша історія? Це глибша історія – це Кальмюзька паланка військо-запорізького. І тому ми звернулися до Інституту української пам'яті, коли була створена українська паланка військо-запорізького, яка це дата. І попередня наша оцінка – це 1594 рік. Тобто нам сьогодні не 245 років буде, наприклад, а буде 430. І ми маємо глибше підняти цю історію, створити нову дату, нові цінності для Маріуполя. І на цьому будувати вже український Маріуполь. Без цього неможливо. І це дуже важливо. На жаль, що багато чого було зроблено, а багато що ми не встигли зробити. Тому що, на жаль, мало часу. Я хотів би також ще запитати, ви говорили про те, що Путін може запропонувати маріупольчанам, а що тимчасово окупаційна влада зараз робить з людьми, чи вона чинить тиск над маріупольцями, які є проукраїнськими, чи вона вираховують патріотів України там, і якщо так, то що з ними може відбуватися? Все, що ви кажете, так воно і відбувається. Тобто вони завжди шукають тих, хто нам допомагає, хто нас підтримує, хто нас інформує, хто дає там певні координати тих складів з боєкомплектом, куди потім летить і потім ми чуємо цю бавовну. Так воно і відбувається, вони шукають цих людей, вони затримують. Так, затримали мого товариша, який ходив, піклувався моїй бабусі, він 3 рази її відвідав, і його затримали. Знайшли в нього в лапках якусь там щось, підривнув якусь річ, що щось він мав там підривати, зробили з нього терориста, заарештували його з дружиною. Дружину випустили через 2 місяці, а він досі залишається. І такі, щоб ви розуміли, в полоні людей сьогодні перебуває більше 10 тисяч місцевого населення. Це звичайні люди. Звичайно, цивільні люди, які були з особливою позицією, яка давала чітку ознаку, що я українець і я підтримую лише Україну, я хочу їхати виключно в український бік. І тому таких людей багато вони затримали, і зараз там люди бояться висловлювати свої позиції. Вони дуже скрито, вони роблять, і ми просимо, щоб це було. І ми бачимо, що вони і пишуть українською, і її ставлять де треба, і флаг висить там, де треба, український, але потім їх шукають. І є окремі випадки, їх знаходять, їх катують, їх садять в тюрму. Це небезпечно. Небезпечно, і люди не дуже завжди і не дуже заохоче долучаються, але є які фанати України і працюють з нами. 2023 року ми звільнимо Маріуполь, це заявив Валерій Залужний, а таким людям, як Залужний, гріх не вірити. Це він сказав хлопчику з Маріуполя. Так. Чи ви особисто спілкуєтесь з Валерієм Залужним? Чи відбувається певна робота? Є інші люди, з якими я спілкуюсь. Це із штабу, так? Так. Валерія Залужного я бачив 16 лютого безпосередньо в Маріуполі разом з президентом України Володимиром Зеленським. Вони приїжджали в місто, ми там бачили, спілкувалися. А зараз так ми з Генштабом спілкуємося, даємо їм інформацію, вони дають нам інформацію, ми розуміємо, що відбувається, розуміємо, як відбувається. Ми готуємося до звільнення Маріуполя, виконуємо доручення голови військової адміністрації Павла Кириленка, готуємося нашими планами швидкого відновлення, відбудови нашого міста. І ці плани вже звели таку брошуру, яку вже презентували в Варшаві на Rebuild Ukraine. Ми відкривали цю панель для донорів, для інвесторів, для будівельників. І готові і далі бути відкритими, щоб нам давали цю дуже важливу допомогу, тому що швидко відновити Маріуполь, полагодити його, це не відродити, це полагодити те, що вони зруйнували. Десь 13, майже 14 мільярдів гривень треба на це, і це великі гроші. І ми маємо надію, що це буде частково і фандрайзингові якісь історії, тобто техніку, наприклад, можна нам там якусь БУ там на перший час надати. А потім, якщо говорити про розвиток, про вже будівництво нового, сучасного Маріуполя, це ще більше грошей. Це 14,5 мільярдів вже євро. Це вже треба, щоб було визначено, що ми маємо робити з тими грошами, які заарештовані російські. І ми хочемо, щоб це було можливістю для розбудови України, безпосередньо українського Маріуполя. Так, ми готуємося до повернення. В наших планах перше півріччя ми за межами міста, друге півріччя ми вже в місті. І ми починаємо відроджувати комунальні підприємства, освіту, медицину безпосередньо в українському Маріуполі. Тобто наш бюджет передбачає, що 1 липня ми повертаємося в український Маріуполь. Це дуже приємно чути, безумовно. Ви зараз говорили про візію Маріуполя. Це буде, я так розумію, все-таки відбудова, будова, перебудова. Що, наприклад, з драмтеатром робити? Чи його потрібно відбудовувати? Чи це має бути меморіал жертв? Перше, що треба зрозуміти, що наша робота буде поділятися на декілька речей. Їх головні 3. Перше, це ми зараз зі світовими архітекторами, їх 5 архітектурних бюро, які працюють разом з нами. Ми проводимо воркшопи в центрах «Я Маріуполь», спілкуємося з громадою, формуємо такі загальні бачення і формуємо ту причину, за якою буде кожен маріуполець, а може львів'янин, їхати до Маріуполя українського. Чому то буде та причина, чому я маю зі Львова їхати до Маріуполя, з Хмельницького до Маріуполя, з Франківська до Маріуполя? Що має бути з тою причиною? Ну, по-перше, ми одна країна. Цього буде недостатньо, тому що треба буде забезпечити якісну освіту, якісні лікарні мають відкритися, там має бути працювати економіка, мають бути створені робочі місця, і ці робочі місця і будуть створювати цю економіку. Треба визначити, що таке база. База для відродження, економічного відродження Маріуполя. Тому саме зараз ми працюємо з цим з архітекторами і формуємо і візію, і місію, і мастер-план майбутнього Маріуполя. Окремий другий блок – це про швидке відновлення. Поруйнували водозабезпечення, теплозабезпечення, світлозабезпечення. Вони ж все ж руйнували, росіяни. Треба це швидко відновити. І ми розуміємо, що, як, ким і за який рахунок робити. І скільки це займе часу. Ми розуміємо, що буде через 3 місяці, через півроку, через рік, через 1,5, через 2. Це ми прописали Fast Recovery Plan, плану негайної відповіді, швидкого відновлення міста Маріуполя. Ми розуміємо, скільки це коштує. І, наприклад, наприкінці цього тижня я вже буду зустрічатися з офісом, який в державі України відповідає за відбудову нашої держави. І ми будемо узгоджувати ці плани, формувати загальне бачення стосовно швидкого відновлення Маріуполя. Це друга складова. Третя складова – те, що ми зараз працюємо зі світовими нашими міжнародними партнерами, це світові фінансові організації, які дають нам і знання, і дають дуже важливу експертизу, і допомагають нам в декількох напрямках. Перше – це порахувати шкоду та збитки, які завдала Російська Федерація безпосередньо в Маріуполі, щоб потім це стало підґрунтям фінансово-економічним для тих грошей, які заарештовані, щоб потім ці гроші відшкодували цю шкоду, ту збитку, і за рахунок цього ми відродилися та відновилися. Це перше. Вони рахуються, Європейський банк реконструкції та розвитку, разом в кооперації, колаборації зараз неможливо таке казати, вони скооперувалися і працюють, допомагаючи Маріуполі. Друга складова – це вони пілотно взяли 4 напрямки, їх буде 12. Тобто вони кожен напрямок відпрацюють. і порахують. Тобто ми сьогодні розуміємо, ми порахували, використовуючи цю методологію, яку дають наші міжнародні партнери, але вони мають поставити свій підпис і печатку, що вони так підтверджують, що 14,5 мільярдів євро коштує сьогодні відродити місто Маріуполь. І над цим вони працюють. Друга складова, що вони створять нам певні програми, створять певні контракти європейського рівня, щоб ми були відкриті цими грошами, заходити в якісь такі вже зроблені віконця, щоб дали цю можливість вже залучати досвід європейський, інвестиційний, будівельний, щоб вони приходили в Маріуполі працювали. І певні контракти такі були створені, тобто це про можливість. І третя в цьому блоці складова – це формування чіткого плану, мастер-плану, стратегії, плану Маршала, як завгодно можна його назвати. Тобто ми називаємо це стратегія відродження Маріуполя. Вони також нам допоможуть це зробити. Тобто ці речі, вони поєдналися в ту платформу, яка має назву Маріуполь-Рибол. Це три напрямки, за якими ми зараз працюємо. І нам допомагають сьогодні найкраще світові наші партнери, які хочуть разом з нами відродити український Маріуполь. Так що робити з драмтеатром? Ваша візія? Його відбудовувати чи це має бути меморіал? Ми, щоб розуміли, мої думки недостатньо, так було і так і залишається. І ми завжди відкрито, відверто говорили з нашою громадою. Тому ми були 2 роки поспіль, і 20-й, і 21-й рік. Ми були найвідкритішим і найпізвітнішим, трошечки обійшли Львів. Угу. І для нас це дуже було важливо, тому що ми хотіли в дуже важких умовах, прифронтова зона, залучати інвестиції, щоб до нас приходили міжнародні. Чому вони саме зараз з нами і працюють? Тому що ми були відкриті та прозорі і підзвітні. І ми громаді поставили це питання, яке ви ставите до мене. Що маємо робити з драматичним театром? Що маємо робити з історичною частиною нашого міста? І інші такі речі чутливі для нашого Маріуполя і чутливі для наших маріупольців. І так маріупольці відповідають, що драмтеатр має відродитися, але не в цьому місці. Угу. Тому що тут це місто вже трагедії, місто болю, місце це, де загинули люди, і місто наше це розуміє. І місцяни це розуміють. Тому це меморіал. Має створитися меморіал. І тому 2 дні тому ми спілкувалися з італійцями, які готові нам і попрацювати в цьому напрямку і над меморіалом на цьому місці, і попрацювати над драматичним театром в іншому місці. Тобто воно з'явиться, але в іншому місці. І ми так бачимо, що це щось буде на кшталт того, що було в Нью-Йорку, коли 2 вежі впали від ворожих цих літаків, які скоригували ці терористи, так? І багато також людей загинули. Вони так само зробили меморіали в парковій зоні, і люди гуляють і бачать, що десь тут відбулася така велика трагедія. Так само ми хочемо щось таке зробити в Маріуполі. У мене коротке питання, якщо можна, ще декілька хвилин. Скільки росіяни відбудували Маріуполя? Ну, вони ж показують в своїх пропагандистських каналах, що вони там побудували якийсь 1 будинок чи 2. Давайте так. Скільки було будинків в Маріуполі? 2600. Скільки вони побудували? 30. Якщо в відсотках подивитися, скільки це? 1%? Тобто 50 зруйновані. Тобто 50 зруйновані. І як вони будували? Безфундаментна основа, без води, без тепла, без світла. Тобто вони ж не під'єднані. Там ж вони ж чому не заселяють туди людей? Ну, перше, тому що там нема життя, тому що там треба, щоб була електрика, вода була, тепло було. Цього немає. А цього немає. Переважно. В полі побудували, як воно має там з'явитися. Тобто вони будували виключно для внутрішнього споживача, щоб показати, що там щось відбувається, щось там будується. Так? І друга складова, що вони, якщо б і була там вода, вони не готові так просто, як вони кажуть, роздавати житло. Вони пропонують в першу чергу це житло для своїх людей, які приїхали на ці будівельні роботи. А друга складова, що вони їх, якщо і давати, то в кредит. Уявляєте собі, роботи нема, ти в кредит береш квартиру. В Маріуполі без світла, без води, без тепла. А третя дуже важлива складова, де вони будують? Вони будують на околицях міста. А чому вони не будують всередині міста? Якщо всередини міста нема, його зруйнували. Чому не будувати всередині? Там же є вода, можна підвести, є електрик, чому не будувати? Тому що на околицях вони ж розуміють, що буде відбуватися. Ми будемо йти вперед, буде контрнаступ. І що ми будемо робити? Ми будемо наступати. Що вони будуть робити? Вони будуть тримати, буде супротив. І вони потім будуть знімати. Якщо, не дай Боже, ми це будемо руйнувати, то бачите, ми побудували, ми пройшли з цією визволительною операцією. А тут ми бачимо, йде напад наступ Збройних сил України, які нищать те, що ми побудували. Це виключно все робиться для внутрішнього споживача. Там нема тої складової, як ми, от українці. Ми серцем болюваємо за те, що відбувається. Ми дуже щиро хочемо допомогти людям. А там такого нема. Там немає тої щирості, там немає тої української душі. Вони циніки. Ну чому я так кажу? Тому що треба розуміти, що вони зробили з Маріуполем. Ще раз. 50% міста більше не існує. 90% всі будівлі пошкоджені. Літаки один спочатку, це було 3 березня. Потім їх 5 літаків. 5 літаків. Кожні 10-15 хвилин 5 літаків. Прийшли, скинули бомби, коли це бомбардування зробили, пішли. Потім зійшли. Спочатку один корабель, потім їх було 4, потім 5. І вони гасили по місту. Тобто, хто там був в місті? Це рускомовне місто. Кожен другий має історично російське походження. Їх це зупинило, слухайте? Ні. Тому що вони цинічно прийшли вбивати та руйнувати. Тобто немає другої мети. І Маріуполь, там Бахмут, та байдуже. Коли я особисто виїжджав 16 березня з окупованого Бердянську, там спитали водій, який нас вивозив, спитав у російського офіцера, чому ви так жорстоко з Маріуполя? Відповідь. Тому що ви маєте розуміти, що ми маємо на меті зробити це з кожним містом України. Ми будемо стирати міста з мапи України. І ви маєте боятися нас. Це так росіяни казали про цю війну. Тобто вони з люттю, з цією зневагою підійшли до нашої нації. Вони прийшли нас як націю викоренити, щоб не було. Тобто їм нужна територія, їм не нужні українці, їм нема такої потреби. У мене останні 2 запитання. Це для вас не секрет, тому що ми говорили з вами декілька місяців тому про те, що є кількість людей, які вважають, що Вадим Бойченко перший втік з Маріуполя. Ви приїжджаєте в деокупований Маріуполь, виявляється, що є якась критична маса, яка має таку думку. Як ви будете працювати з цими людьми? Чи ви думали про це? Слухайте, ну важко реагувати на російську пропаганду. Тобто, якщо росіяни роблять все, щоб воно так було, тобто, що роблять росіяни? Росіяни роблять все те, щоб інститут влади був споплюжений, щоб тої поваги, яка була до цього, там, і до державних установ, яких, як президент, як міський голова, щоб це було стерто, а потім щось на цьому зробити своє. Це ж зрозуміло. Тобто, якщо ми кажемо, що російська пропаганда, вона зараз працює, так воно працює. Угу. Працює, воно нищить все, що має назву там, інституція влади. І якщо відповідати на те, що відбулося, відбулося те, що влада мене вивела за межі міста, і 27 лютого я не в'їхав в місто. Якщо говорити, кудись я виїхав так за межі, щоб не потрапити в лапи цих російських окупантів. Було би краще, щоб з точки зору росіян, щоб я був там. Так, звичайно, щоб я був в триколорі і якусь там чистушку на русском язикі пів про дядю Вову. Моя позиція була інша, позиція влади була інша, тому я дякуючи владі, що вони мене зберегли, що я живий, сьогодні маю з вами можливість спілкуватися і сьогодні маю можливість рятувати наших містян в центрах Я Маріуполь, формувати плани про розбудову та про наше повернення. Як ми з цим будемо працювати? Важко буде працювати, ми цим розуміємо, що з цими людьми, які там залишилися і досі пропитують їх цією російською пропагандою. А так є 100%. Слухайте, якщо вони кажуть, що літак, який прийшов, бомбардував місто Маріуполь, це літак з Британії, то що ми можемо казати? Якщо люди спочатку ще у березні говорили, що так, це не може бути, що ви таке кажете, а зараз вони вже по-іншому кажуть, може і так, може це і з Британії був літак, може це і Збройні Сили України нищили ці будівлі і розстрілювали людей. Ну, так воно буде. І тому ми сьогодні, саме зараз, тут у Львові буде відбуватися дуже важлива розмова. Це культурна деокупація міста. Це як ми працювати будемо з містками. Тому що полагодити там тепло, воду – це одна дуже важлива річ. А інша річ – повернути людей, які там залишилися, як повернути їх бачення. І що це держава їх не кинула, міський голова їх не кинув. Так сталося. І що де було б краще? Там, з росіянами або з Україною. Я вважаю на 100%. Якщо б щось було б по-іншому, важко уявити, що воно було. І останнє питання. Ми в Маріуполі, ви в Маріуполі. Як захиститись від Росії, яка все одно, хочеш ти, не хочеш, вона зовсім поруч? Ну, ми розуміємо, знаєте, я трошки глибше би поставив це питання стосовно того, як ми маємо підготуватися, щоб такого вже не було. Так. Це дуже важливе питання, дуже змістовне і глибоке, тому що це про безпеку. І коли кажуть, а був ли наступний такий наратив російський, який розповсюджується, наскільки був Маріуполь готовий до цієї війни? Слухайте, треба розуміти, що ми всі 30 років мали готуватися до цієї війни. Не тільки Маріуполь мав готуватися, всі міста мали готуватися, всі наші смуги кордону мали бути підготовлені до цього. І якщо ми бачимо, що президент Зеленський за цей рік підготував нашу державу до війни, і ми ж бачимо, нас лякають, що зараз буде капець. Обстріли 23-го, початку 22-го, 23-го, 24-го, 25-го і так далі. Де воно? А чому воно не летить? Тому що ми вже готові. Чому вони кажуть, що зараз щось буде, якийсь там наступ, щось почнеться? Та воно вже є, слухайте. Воно не залишалося, не зупинялося. Воно йде і зараз на Бахмуті, на Вугледарі, на Мар'їнці, на Авдіївці, воно саме зараз вже проходиться. Навала, воно йде, воно більше, вони гинуть сьогодні росіяни більше, ніж гинули там ще місяць тому. Тобто ми маємо, держава має створити певні безпекові умови, які би унеможливили би напад Російської Федерації на Україну. Ну, наприклад, якщо ми розуміємо, щось вже є на Донеччині, не будемо говорити що, наприклад, літак десь злітає і відразу падає. Я на 100% знаю, що так було. І було декілька разів. То літак що робить? Більше не злітає. Якщо ми розуміємо, що в Білгородській області щось хочуть запустити по Україні, воно злітає і падає їм там на голову. Воно буде літати ще? Ні, воно знову не злітає. Якщо росіяни розуміють, наприклад, Чорне море – це наше, так? Якщо вони розуміють, що туди, в Чорне море, щось долітає, вони будуть виходити на рейд? Ні. Тобто це передумови, які стримують ворога, що він не буде рухатись. І, власне, ці передумови ми маємо створити. Так. Ми маємо створити безпекові передумови, щоб враг став і сів. а може і не вставав, що розуміючи, що відразу по уху отримає. Тому, от, якщо ми створимо ці безпекові умови, і тільки за рахунок цього буде відроджуватися і Маріуполь, і буде держава України. Без цього неможливо. Нам не прийдуть інвестиції. І хтось там каже, а давайте частину, я дуже хочу порушити ще дуже важливе питання, що, на жаль, я часто чую, що давайте щось віддамо. Частину щось віддамо. Неможливо це віддавати. Неможливо віддавати сантиметр української землі. Поки ми не заберемо все, і Крим, і Донецьк, і інші міста, не буде спокою. І не одна установа фінансова, інвестиційна не прийде до держави України з інвестиціями. Тому що все одно буде небезпека. Що є якась сіра зона, є якась там домовленість, якась там Мінськ-10. Угу. І що воно, щось тримається, а коли воно знову проросте, коли воно знову прокинеться, то що воно має бути? Хто буде інвестувати? Я розумію, що я 7 років працював міським головою. Наскільки було важко затягнути невеличкі, тобто для міста це великі, а для держави це невеличкі інвестиції. Там більше 200 мільйонів євро я затягнув. Це було неможливо, тому що лінія зіткнення 20 кілометрів. Якщо ми не створимо ці безпекові умови, то нічого не буде. І ми маємо це створити. І тоді Україна буде міцною державою, тоді будуть тут інвестиції, тоді буде розвиток, тоді буде стабільність, і тому буде розвиватися наша держава за рахунок тої безпекової складової. Тому НАТО має бути в Україні, і підрозділи НАТО мають бути в Маріуполі. Дуже дякую вам за розмову. А крім підрозділів НАТО, ще, думаю, АЗОВ повернеться туди? 100% повернеться. І ми створюємо Національну академію при Національної гвардії імені АЗОВ в Маріуполі. Дуже дякую вам за розмову. Вадим Бойченко, міський голова Маріуполя. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.